Екологічна акція об'єднує школярів всієї країни. Мукачівські учні школи номер 7 – не виняток. Вони разом із вчителями активно підтримали проект «Flowers for School», спрямований на озеленення українських шкіл від Асоціації квіткових виробників Нідерландів і України. Ще восени навчальний заклад долучився до благодійної акції. Участь у цьому проєкті не настільки поширена в місті Мукачеві, та це робить нашу школу унікальною. Тільки декілька шкіл міста Мукачева отримали такі подарунки, пакунки і зможуть так само озеленити свою територію. По-друге, це розвиває учнів, дає їм практичні навички, оскільки на уроках біології вони вивчають структуру квітки, цибулинки, пробують десь на уроках практично висаджувати ці квітки, та, і споглядають за процесом. Висаджування квітів на клумбі дає нам практичні навички. Мукачівські школярі висаджували тюльпани, крокуси, гіацинти і гладіолуси. Дехто з них вже не вперше озеленює територію. Кажуть, справа корисна і благородна. Я раніше садила у своєї бабусі квіти різні, так що це не перший раз. Я саджу нарциси для того, щоб всі працівники школи і школярі милувалися у весні цими квітами. І дуже була тут гарна клумба. Доречно зараз допомогти українцям таким чином, як надати цибулинки для того, щоб вони підняли емоційний стан всіх дітей у школі. Тому зараз ми займаємося благодійною акцією. Ми висаджуємо квіти на клумбі, які будуть радувати око всіх людей, які є в школі. Цікаві факти про тюльпани – те, що вони досить поширені в Україні. І я думаю, що вони розцвітуть весною, і прийде наша перемога, і буде всім добре. Так діти можуть відволіктися від цих проблем, які є сьогодні в нашій державі, і просто заспокоїтися. Сьома школа – одна з небагатьох у Мукачеві тримає екологічний курс. Тож цей проект, як жоден інший, підтримали всім колективом. Директор Наталія Савчин запевняє, діти повинні дбати про чистоту і порядок своєї території. Адже таким чином виховується гідне покоління. Сьома школа дуже активна, як педагогічний колектив, так і учні. Ми залучаємося до багатьох акцій. Наразі у нас дуже активно долучилися акції – це по сортуванню відходів, побутових відходів. І також у нас є акція, яка є наразі – це висаджування квітів для озеленення шкіл. Школа номер 7, вона вибрала екологічний напрям, але наразі вона більш активізувалася, тобто саме у цьому напрямі. Тепер усі разом чекають весни, аби клумба отримала охайний, привабливий вигляд і милувала око не лише учнів, вчителів, а й гостей школи. Діти кажуть, розквітнуть цибулинки, розквітне і Україна, коли настане довгоочікувана перемога.